Ця 16-річна закарпатська плавчиня не з чуток знає, що таке загартований характер. Вона з дитинства займається плаванням і щоденні півторагодинні тренування дали свій результат. Я брала участь у чемпіонаті України, я трикратна чемпіонка України. Надіюся на хороший старт сьогодні. Готувалася я дуже упевнено, я тренувалася 2 рази в день. Це для мене дуже важливо. Таких, як Руслана, тут 140 учасників. Це спортсмени із фізичними вадами, які представляють різні категорії нозологій. Мало соревнований на Україні, тому спортсменам треба стартувати. Вони повинні набиратися опыту стартових соревновань. На сьогоднішній день всі нозології. Це опорно-руховий апарат ЗІР, слух з вадами слуху і розумовими вадами. Всі нозології, які є на Україні по плаванню, вони сьогодні всі тут участвують. На турнір спортсмени з'їхалися чи не з усієї України. Тетяна Григорівна тренує команду із Хмельницька. Вони приїжджають на змагання уже не вперше. Каже, готувалися ретельно. Більш того, як тренер у минулому здорових дітей, вона зазначає, теперішні її підопічні нічим не поступаються попереднім, а подекуди і старанніші. Діти з вадами, вони більш старанні, бо вони хочуть чогось добитися в житті, і вони дивляться на здорових дітей, і вони добріші. Вони не такі злі, як от теж, коли змагання, кожен хоче виграти, бо це змагання. Кожен хоче добитися в житті чогось вище того, що вони можуть. Ті діти, вони спортсмени. Все, цим все сказано. І саме через цей турнір, у якому з року в рік все більше учасників, пройшло чимало параолімпійських чемпіонів. Для нас це важливо, тому що і наші спортсмени набувають досвіду і мають, як я завжди говорю, у нас лишнього старту не буває. Ми стараємося ці турніри проводити на хорошому рівні, щоб діти і тренера побачили результат своєї роботи. Ці змагання є також одним із етапів підготовки перед офіційним чемпіонатом України. А він відбудеться вже за декілька тижнів, тому для спортсменів дуже важливий.